Здоров'я, Манушалу, в Савренді та благополуччя, радость, нам намного лет, брат. Фух, прийшло этот момент, этот час, що сказати правду. Брат, і Юля, яка живив Пикрюкова на колястері, яка у Коля по Як'якору пигуражував, лаку прало в Артуру, ще волати Максимусі, влаті сім'я в Раджику, коти зятю. От. Короче, брат, были моменты. Потому как мы, да, мы с Пангло Ракленца, да, мы с Пангло Фарта, Ракленца, Саваренца, мы с Пангло. Мы на камне поступили неоднократно, они ману обсуждали паламерность. Рига, паламерні спина, брат. Поняла, скажи, когда я Юлія живила с Манцей на Яникоса. Хорошо, мы є в хорошій муку. Мав виразу, по титу разу вже Манді, брат, уже ні, люди добрі не почалися. Я взял за страми. Ну поступить Ракленца, ти помарав, ти постріляю. Тоже не так. Пенар синту Роману. Зачем ти поступив? То мог би ти Романис би поступить. Мог би, мог би. Я беру, короче, меня вже все. Я в себе вже не контролюю. Лавша Урали, страму, кацавотав, хай Бог милує криє. Комерня Румняса. Касається Тані. Касається ее сына Яника. Хто буде общаться? Хто мою жену буде перестрічати? Хто буде за моєю спиною сплетничать? Если вы знаете что-то правда, вы мой номер знаете. И кто за меня пына узнает, и именно мне не скажет. Короче, проходит время. Трасса не сходится с Яником. А в страму, брат, когда же гудил по Желенде автоматом, гудил. Но до этого Юлька Налощи. Мы когда Ауди его предоставлю, то мы, брат, у меня вы на мирне лавендеру толкуваться, брат. Это было профессионально. Живли профессионалка. По поводу, ну, мы думаем, команда чунили, команда кил, когда дополила. Касті требую Ауди его. То мы на вы на мирне лавендеру толкуваться, а мирненцы. Мирне, как мы Ауди его стердем, когда. Потому как команды, мы не докажу, Кадя. Саме докажу. Мы лати панав, Юля, али за наш. Ми тут і надіка. Ми дзвоню Калаку Юлі, Юля Сля, нанасля. Юля Сля, нанасля. Ну все, пинав. Коли би пинав уїхала? Ну хай їде, хай їй Бог дає. Все, є місце не серед людей. Братці, ти мирили з Куїрі? На важко да, кай войку ти жіляпи по стіру миса, брат. Ми терно теж, ще во. На важко да. Ми на камав, кай вони вой, ти марісарил далі Манушин. І ти хал Манушин дій життя. Ну Кадя професіонально, братці, кай ми, ну, ми їжджі не почне на Ауді, ой. І пане на шок я вина. А представляєте, що витерила спосвіданка? Представляєте, пестіка? Ще Урали, так що ми тому діпнав? Ко? Жанила скада і не курсував, а був страм. До цього місяця, два чи три назад, коли Мануша жанин, будь Мануша жанин. Що по цим моментам, що був страм, хто буде знати, хто буде за мою жену, якщо вони будуть з Яником зустрічатися, це було все. Вона умисно всіх позаконтачила. Умисно всіх, як одного. Це є аудіо, це є записи. Все є, що вона робила, як вона робила, що. Брат, ми, Манушка Цаво, прежде всего, коли ми ти підмукав Жувля, ми сто раз обдумаюся і сто раз тіраво благополуччя. Ми Румано ще був, ми на камавка й далі. Манді хухали нас, ман, по кожну шагу. А вони жани нас, кай, ось жиля, боже, на Яникоса живив. Олян? Савер. Сарто ми думаєте, Манушали, Ленді в страму, коли ва гуділ, почина. Пишіть пестіри коментаря. Коли город Кременчук, Полтавська область, Крюкова, Пигора, по Сибиряку я вам. Вони по Сибиряку, я Мануша і... Братці, ми тому діпинали Кадя Сарисі. Мене жена в Сару Міру пинила. Пинила в Міру, кай в Астраньоні, то вона Астраньоні. І ми пиндем, кацави. Кода же тлила виводить лин. І куди вавила кацаво, по жизньому. А кулин цахала і пила, і куди вавила, і куди же вела виводить лин. Кулин дідила варисові помощ руки, і куди вавила. Лин дій серед Манушин, дуже на Мануш. Братці, вони цирди нас, пав баруно цирди нас. Милина Диманушака мав вас вивезти, машиненця зала вас, худобай займався. Брат, сумна каслі. Полис, ми вся займався. У ваканцовки, то ми дікенцов, коли произошло. Кана дікенти, вони страньоні, поки люди не скажуть. Мануша пенена, в окаді явила, та вил то мені благополуччя, радость. Касті інтересно, пишіть, ми то мені скинемо аудіву. Ми Манушини, покуди Ярик уже курсанув до фору, катай курсаваю Манушин і дав мені пояснення. Манушали, пожалуйста, якщо то ми ашунди, коли я